Я в перший день вивіз свою родину на Західну Україну, повернувся десь, це було 26 чи 27, і пірнув у цей волонтерський мир. Почав щось там роздобувати, щось допомагати, іскати донати, щось купляв, щось знаходив. Потім ми об'єдналися, декілька таких ж волонтерів, як я, об'єдналися у Rebel Volunteers. І зараз пхнемо до перемоги разом. Ну, ми розуміли, що війна рано чи пізно війде в активну фазу, тому що вона не 4 місяці, а 9 рочків вже скоро буде. І залишити місто, ну я тут 40 років живу, ну чому я маю залишати свій дім? І, власне, хто тоді зможе робити те, що я можу, ну так, ефективно робити саме тут на місці, допомагати військовим, працювати на перемогу і прискорювати цю перемогу? Тому що я знав, що я залишусь у місті в будь-якому разі. Чи то воювати, чи то волонтерити. Я знав, що наші люди будуть потребувати нашої допомоги. Я знаходжуся в місті з самого початку війни, яка почалася в Україні страшно, я вважаю. Тому що у перший день, коли це все розпочалося, мій брат, який є хлопчиком, як я його досі вважаю, який працює на ЗСУ, сказав мені дуже просту фразу. Коли я йому сказала: будь ласка, не їдь туди, куди ти хочеш поїхати, я тебе прошу. І він мені сказав: тобі не соромно? Хто, якщо не ми? І після цього я зрозуміла, що якщо кожен з нас не задасть собі це питання і не зробить якийсь вибір, чи да, чи ні, ти хочеш залишатися в цій вільної країни, ти хочеш бути українським народом, ти хочеш бути його частиною, то ти повинен щось робити. І тому кожен день я задавала собі питання, хто, якщо не ти. І зрозуміла, що ми повинні це зробити, якщо не ми, хто? Тому ось так. Це, мабуть, останнє, що мені б, наверное, в голову прийшло. Виїхав з міста. Ні, ні, не було такого. Я у мирному житті, я татуювальник. Вже давно цим займаюся. Але після 24-го я зрозумів, що я ще й волонтер. І з перших днів працюю на перемогу разом з хлопцями. Держимо фронт, держимо тил. Ну, а як прийшло розуміння, що ти волонтер? Ну, воно ж не з бухти барахти. Ну, як прийшло? Всім після 24-го треба було передивитися свої погляди і зрозуміти, що якщо ми не будемо працювати всі разом, то ми не досягнемо перемоги. Тому хтось на фронті, хтось в тилу, але всі мають бути на своєму місці, мають працювати так, як вони можуть, і робити все, що можуть для того, щоб перемога прийшла найшвидше. До початку цього повномасштабного вторгнення до нашої країни я була кросфіт-тренером, до цього працювала журналістом, але потім все змінилось. І, власне, от кросфіт мене познайомив з величезною кількістю класних військових, які зараз на передовій. І коли ми там проїжджаємо блокпости, особливо там в перший місяць, ми зустрічаємо постійно, і зустрічали, і зустрічаємо тих хлопців, яких я бачила в залі, з якими ми тренувалися. Ну, і зараз підтримуємо такі вже більш робочі стосунки, відносини. У нас є декілька шляхів волонтерування. Перше – це допомога цивільним. Ми допомагаємо продуктами, ліками, допомагаємо водою. Також займаємося тактикою, знаходимо по запитах всякі цікаві штуки, якщо є запити. Ну і, звісно, відвести, привезти, допомогти. А де ви берете гроші на тактичне спорядження? Дивись, така штука, що ми працюємо, і працюємо ми вночі, в день ми волонтеримо.
І ось ці гроші, які ми заробляємо, ми процентів, мабуть, 70 віддаємо, інші 30 лишаємо на паливо, тому що пальне нам дуже дорого зараз стає. Всі інші гроші йдуть на волонтерку. Вторий шлях – ми отримуємо донатики. Я займаюся сектором збору заявок. Ми працюємо, Rebel Volunteers працює, як ви знаєте, з цивільними і з військовими в першу чергу. Я працюю саме з блоком збору заявок, формування це у нашій таблиці та збору по секторах. А також допомагаю на продуктовому секторі. На даний момент в нашому штабі особисто я займаюся закуповкою там ліків по запитам, прийняттю запитів з лікарень, різних госпіталів, ну і пошуку там різних апаратів, що їм потрібно. От. І отак от вроді, що так вузько, мало, але дуже необхідно. В волонтерському центрі я працюю в напрямку оснащення військових, оснащення тактикою. Ну, теж в мене є, скажімо так, налагоджені зв'язки з тими підрозділами, які ми, з якими ми працюємо, які працюють напередку. Є можливість працювати адресно. Ну що, ми шукаємо форму, шукаємо взуття, шукаємо гроші на це все. Постійно працюємо інформаційно, висвітлюючи роботу Rebel Volunteers. Заводимо, знаходимо тих людей, яким не байдуже, які можуть відшивати на місці те, що потрібно військовим. Підсумки, аби ми не замовляли їх за шалені кошти. Ну, власне, обробляємо запити наших військових, збираємо їм передачі, посилки. Ось такими важливими справами займаюся. Як би, не то, що навіть все було дуже спонтанно, швидко. 24-го почалась вся їбаніна. От. І я відвіз сестру і тьотю до рідних в село і ще повертався з другими намірами сюди. З якими? Дійти в ТРО і допомагати країні, але сказали, що в мене бойового досвіду мінус один, то кажуть, дійди, щось роби більш ефективніше, ніж тут. І тому погнали от з командою нашою всіх однодумців. Почали в чатіках все приймати запити, обробляти їх, відвозити, і воно все перейшло в таку от штуку, яка є в нас зараз, він Rebel Volunteers, який ми зараз є. Ну, зараз я відповідаю за, скажімо так, постачання тактики до військових, бо наша організація Rebel Volunteers – це дуже широкого спектру організація, ми допомагаємо цивільним, військовим, медикам і так далі. Я конкретно відповідаю за допомогу військовим. От ви зараз на моєму складі. Тут ми формуємо аптечки натівського образця з усіми всякими ништяками, такими як целокси, турнікети, кет добрі і все інше. Також маємо тактичні окуляри, тактичні активні наушники, всякі там підсумки з киду, кучу всього, плітоноски, все, що хлопцям треба, ми стараємося роздобути і стараємось доставити директивно в руки хлопцям, не через штаби там чи якось, а конкретно напередок, щоб воно попало в руки тих, кому це потрібно. Ні, мені вже налячено. Мені налячено, мене переповнює ярість, ненависть. Я вчора проснулася, знаєте, з таким «я хочу, щоб Москва, блядь, палала». Тому ось так. Мені не лячно. Я хочу, щоб ми перемогли, я хочу, щоб ми були Україною. Тим паче ми самі народилися в Криму, пережили цю страшну годину, коли Крим просто відібрали.
І я не хочу, щоб таке сталося з Україною. Мені це дуже, дуже важливо. Дуже. Та слухай, ну страшно, але я коли страшно, я думаю, що ж там хлопці в окопі сидять, як їм страшно. То в порівнянні з ними, може, мені не так страшно. Я думаю, ну, мабуть, що так. Тобі не страшно в місті? В місті не страшно. Я єдине, що переживаю за рідних, а мені не страшно. А як ти ставишся до людей, які ну, зараз живуть в інших містах, де ну, зовсім немає війни, і те, що вони там гуляють, відпочивають і так далі? Це дуже складне питання насправді. Я ставлюся до цих людей нормально, але я ставлюся ненормально до того, що вони роблять. Добре, ти гуляєш, ти відпочиваєш, але ти також висвітлюєш це усе в своїх соціальних мережах. І це добре, що ви маєте змогу відпочивати. Але давайте так, ви відпочили на 1000 гривень, перекиньте таку ж саму 1000 гривень на ЗСУ. Це буде ідеально. Де ти береш сил на це все? Ну, я їм і сплю, і знаходжуся в колі однодумців, тому це, ну, це має велике значення зараз бути саме в русі, не зупинятися, але інколи трошки перезавантажуватися, робити такі волонтерські ротації, аби трохи звільнити мозок і повернутися і знову ефективно працювати. А трошки про волонтерські ротації, коли ти ну, бачиш інші міста, де ну, зараз немає. Не так відчувається війна. А як ти себе відчуваєш? Спочатку було складно. Спочатку хотілося підійти до людини і так от потрясти і сказати: бляха, що ж ти ходиш такий в шортах тут гарний, весь в білих шкарпетках. Війна, де твоя аптечка? А потім було трохи легше вже з третього виїзду. Не хочеться вже бити людей, матюкатися і просто спостерігаєш за цим життям і розумієш, що класно, що є такі міста, де насправді люди можуть відпочивати, спокійно працювати, тому що якщо не буде можливості у людей працювати, економіка буде на нулі, і в нас, власне, нас донатять люди, і в нас не буде цих коштів, аби закуповувати, передавати хлопцям на продукт те, що їм потрібно. Саме дивний запит був той, що ми його назвали «Людина збирає аптеку». Бо там було дуже багато ліків, неймовірна кількість, 28 груп вітамінів. Запити різні, знаєте, є люди, яким дуже потрібно, які не можуть це собі роздобути, якими ми можемо допомогти лише ми, так? Але є ті, які цим користуються, це було завжди і це буде. І наш сектор займається саме цим, щоб фільтрувати це і допомагати лише тим людям, які в цьому потребують. Не сумуєш за свої ну, праці, за татуюванням? Я навчився трохи совміщати, то я не знаходжу час і поколоть, але це... Можна сказати, теж кусочок волонтерства, бо 90% моїх клієнтів зараз це військові, які потребують якусь таке татуювання, з яким їм буде, я не знаю, краще воювати, ліпше, спокійніше. Ось. І це також якась така допомога. Військовим я роблю величезну скидку, чи іноді навіть безкоштовно роблю, бо бачу, як вони радіють і як їх дух підіймається від цього. І це теж маленький крок до перемоги. Я би побажала люди підключатися. Неважливо, коли ви це зробите. Чи ви прокинетесь там неділю після того, як розпочалася війна, чи зараз, так? Це неважливо. Неважливо, це, чи це буде гривня, чи це буде 1000, чи це буде консерва, чи туалетний папір. Це неважливо. Робіть те, що ви можете зробити для своєї країни. Бо якщо не ви,
то це не зробить ніхто. Не треба сподіватися, що десь хтось переможе, десь хтось допоможе. Ні, це повинна робити кожна людина, яка хоче, щоб Україна залишалася вільною і яка хоче, щоб Русня горіла, як я кажу.